Упоралися на відмінно. Українські ударні літаки провели вишкіл над Азовським морем. Червоні шалики проти жовтих жилетів. Паризька акція на знак незгоди з агресією та погромами. За довкілля і економічність. Норвегія – рекордсмен за продажами екологічних авто. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Трьох поранених українських моряків перевели із медчастини матроської тиші до Сізоли-Фортово. Інформацію підтвердив адвокат Микола Полозов, який координує роботу команди захисту військовополонених. Наразі доступ до Андрія Артеменка, Андрія Айдера і Василя Сороки правники ще не мають. Слідчі протягом доби пообіцяли підготувати відповідні документи. Але процедура може затягнутися через бюрократичне зволікання, зазначив Полозов. Тож адвокати шукатимуть можливості пришвидшити зустріч із підзахисними. Нагадаю, 25 листопада у районі Керченської протоки Росія обстріляла і захопила українські військові кораблі разом з їхніми екіпажами. Окупаційні суди у Криму заарештували 24 моряків. Згодом бранців перевезли до Москви. Активніше долучитися до звільнення моряків Україна закликає Червоний Хрест та комісара з прав людини Ради Європи. Українська сторона не має достовірної інформації про стан здоров'я поранених, наголошує віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Від рідних відомо, що у двох моряків досі не видалені осколки в руках. Український омбудсмен Людмила Денісова готова будь-якої миті виїхати до Росії, щоб зустрітися із полоненими, але слідчі ФСБ не дають на це дозволу. Попередня доба на Донбасі минулася відносно спокійно. Був один ворожий обстріл із гранатометів та кулеметів. Російські найманці вдарили по опорних пунктах українських військових неподалік Новотошківського. Ніхто з армійців не постраждав. Наші захисники були змушені відкривати вогонь у відповідь. Двоє бойовиків знищені. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левенок. Раз на раз не приходиться, як говориться. Буває тихо, спокійно, буває активізується, приходиться, звісно. Ну, даємо адекватний відповідь. Луганська область – передова в районі містечка Золотого. Армійці розповідають, ворожі провокації тут здебільшого мають хаотичний характер. Окупанти час від часу гатять з гранатометів, відкривають вогонь зі стрілецької зброї. Такое прилітає, да? Да, буває. Ну, опять же ж, по більшій часті вони провоцирують. Ніяких конкретних дійствий, тобто вилазок, залазок, все остальне. Та найбільше від таких обстрілів потерпає мирне населення. Лінія розмежування перетинає Золоте. Отже, від хаотичної стрільби найманців нерідко страждають житлові будинки. Днями в оселю літньої жінки прилетів снаряд зі станкового гранатомета. Ну, от в кухні їй, виходить, зайшло і попало. Воно попадає сюди. От цей дом у них, як на ладошці. Вот, хвостолип, он же штатит до сих пор, не разорванный по шву. Есть и семьи, дети 10-12 лет. Есть даже у одной пары, по-моему, грудной ребенок. А це вже Донеччина, околиці Горлівки. Військові теж розповідають про безладні ворожі обстріли. Буває, що бойовики навіть між собою перестрілюються. Видателі, вони употребляли спиртні напитки, ну, це був неадекватний вогонь. Тобто стріляли по нам, стріляли в сторону мирного населення, тобто міни, РПГ. Вот. Сейчас більш-менш вже устаканилось все. Хлопці кажуть, недооцінювати ворога не варто, але й переоцінювати теж не слід. Військовики неодноразово тут мали сутички з росіянами. З Донбасу Ігор Левенок, Андрій Костюк, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Ударні літаки Збройних сил України провели навчання над Азовським морем. У маневрах взяли участь також кораблі військово-морських сил та патрульні судна Державної прикордонної служби. Бойове завдання екіпажів було навести зброю на водні цілі умовного ворога. Із наказом українські військові впоралися на відмінно, звітують у Міноборони. Щодо авіаційної підтримки дій морського угруповання та винищення авіаційного перекриття. Чергові сили авіації готові до виконання завдань за призначенням. Слава Україні! На Рівненському полігоні триває вишкіл військових за програмою НАТО. Два десятки іноземних колег попри сильний вітер і мороз тренують армійців, як вести прицільний вогонь з різних позицій. За допомогою навчальної зброї відпрацьовують різні тактики бою. Маневри закінчуться на початку лютого, потім учасники отримують сертифікати міжнародного зразка.
Їхня методика набагато раз краща, удобна. Також придержуємося тих вимог, як і в американці, як і в них система EDIP. Це тобто пояснення, демонстрація, імітація і практика. У нас такого не було. Українські військовослужбовці дуже старанні, показують високі результати, хоч за інструкторів і вчителів тут ми, але мушу визнати, ваші військові професіонали з величезним досвідом. Ми налагодили робочі стосунки і теж хочемо перейняти їхній досвід. Пункти пропуску Каланчак та Чаплинка на адмінмежі з окупованим Кримом відновили роботу. Щоправда, за тимчасовою схемою, бо їхня пропускна спроможність дещо ускладнена, повідомили в Державній прикордонній службі. Як відомо, в суботу рух транспорту на цих пунктах був повністю зупинений в обох напрямках. Причиною став збій в телекомунікаційній мережі Державної фіскальної служби. У Харкові майже вщент згорів торговельний центр «Міраж». Триповерхова будівля зайнялася близько 4-ї ранку. Вогонь охопив 360 квадратних метрів. Протягом години рятувальникам вдалося локалізувати пожежу. Наразі на місці працює оперативна група ДСНС та Нацполіції. З'ясовують причину займання та встановлюють збитки. Жертв і постраждалих немає. Значна лавина небезпеки зберігається на Закарпатті. Рятівники радять туристам утриматися від походів в гори, а водіям бути обережними на дорогах області. На завтра в Україні синоптики обіцяють різку відлигу, ожеледицю і місцями туман. На вихідних країну розгулялися хуртовини. У різних регіонах випало від 10 до 30 сантиметрів снігу. Із подвійною силою циклон налетів на Черкащину. Як там справлялися комунальники, розповість Станіслав Кухарчук. Із самого ранку Володимир Михальченко не випускає лопати з рук. Каже, іще весь сніг, який випав у вівторок, не встиг прибрати, як насипало нового. Чоловік запевняє, такої зими не бачив у Черкасах іще з 90-х. Погані погодні умови, а що зробиш? Треба працювати. Тут трактор не пройде, то лопатою відкидаємо. Де трактор? Трактором. За останній місяць черкаси буквально вкрилися кучугурами снігу. Комунальні служби його не те, що вивозити, ба навіть розчищати не встигають. Якщо основні автомагістралі більш-менш чисті, то на другорядних дорогах та у провулках суцільна каша. А тротуари взагалі зникли під товщою снігу та криги, навіть у центрі. На переходах взагалі неможливо перейти дорогу. І скользко. Хочу іноді чистити цю дорогу тільки, а тротуари немає. На розчистку доріг від початку зими міський бюджет витратив уже понад 10 мільйонів гривень. У роботах задіяні як комунальники, так і підрядна організація. За умовами договору обидві служби мають розчищати і частину тротуарів. Але, як виявилось, на ці потреби місто не передбачило достатнього фінансування. Та й спеціальної техніки бракує. В цьому році працюємо в тестовому режимі. На наступний рік буде придбана техніка, яка дозволить це робити. Тому що зараз немає ні техніки, ні технології, як це зробити на практиці. Травматологічне відділення 3-ї міської лікарні ледве справляється з напливом пацієнтів. Андрія привезла швидка із підозрою на перелом ноги. Настаєш вроді як нормальна основа сніжна, але ж під снігом льот і моментально улітаєш. Все. Йшов собі додому, підскознувся, впав і зрозумів, що я не можу самотужки встати на ноги. Якщо буде зміна погодних умов, буде з'являтися вода на лід і вода, скажімо так, таке поєднання, то кількість травмованих буде набагато більшою. Тому будемо працювати в посиленому режимі. За прогнозами синоптиків, такі погодні умови на Черкаси чекають уже із вівторка, коли морози зміняться відлигою і нічним похолоданням. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, під телеканал «Інтер», Черкаси. Восьмеро дітей, які отруїлися в дитсадку міста Нетішин, потроху одужають. Спалах харчової інфекції в цьому дошкільному закладі фіксують уже вдруге за останні півроку. Серед ймовірних причин у Держпродспоживслужбі називають порушення санітарних норм та неякісні продукти. Дитсадок вже позапланово перевірили, а про отруєння повідомили правоохоронців.
Лідер венесуельської опозиції Хуан Гуайдо, який оголосив себе тимчасовим президентом, закликав до загальнонаціональних протестів уже цієї середи. Нового лідера країни офіційно визнали ще Ізраїль та Австралія. Відтак, уже 21 країна у світі підтримує венесуельську опозицію. І ще 7 європейських держав погрожують назвати Гуайдо президентом, якщо в Каракас не оголосять нові вибори протягом тижня. Тим часом Ніколас Мадуро взяв участь у військових навчаннях у штаті Карабобо. Так диктатор мав на меті показати підтримку армії на тлі внутрішньої кризи в країні. Він особисто приїхав на бронетранспортері, а потім спостерігав за демонстрацією військової техніки, більшість якої подарували росіяни. Однак на цих кадрах видно, що участь у навчаннях взяли лише кілька сотень армійців. Нагадаю, раніше лідер опозиції Хуан Гуайдо пообіцяв амністію військовим, які не перейдуть на його бік. Червоні шалики проти жовтих жилетів. Близько 10 тисяч французів вийшли на демонстрацію в Парижі напередодні. Вони не погоджуються з діями жовтих жилетів, акції непокори яких здебільшого закінчувалися погромами. Демонстранти несли банери з написом «Зупинити насилля» та прапори Франції, Євросоюзу. Скандували «Так демократії, ні революції». Окрім агресії жовтих жилетів, громадяни не поділяють їхніх вимог щодо повалення французького уряду. Кажуть, для них поворотною точкою в протестах стало пошкодження минулого місяця однієї з візитівок Парижа Тріумфальної арки. 70 тисяч людей напередодні вийшли на вулиці Брюсселя. Вони вимагали від уряду річних дій у боротьбі з кліматичними змінами, а саме ширше використовувати відновлювані джерела енергії та вживати заходів щодо зменшення забруднення повітря. Це вже четвертий такий захід за останні два місяці. Він зібрав активістів з усієї країни. Ми тут, тому що ми хочемо вказати нашу підтримку боротьбі зі змінами клімату. Я думаю, сьогодні вони вражають кожного із нас. І впевнений, ми побачимо наслідки цих дій вже сьогодні. І станемо частиною позитивного руху, що покращить наше майбутнє. До 58 зросла кількість жертв внаслідок прориву дамби у Бразилії. Напередодні знайшли ще один автобус із загиблими. Понад 300 осіб вважають зниклими безвісті. Тим часом у районі лиха триває масова евакуація. Свої домівки змушені покинути 24 тисячі людей. Через дощі існує висока загроза прориву ще однієї греблі. І саме тому рятувальну операцію тимчасово зупинили. Трагедія під час весілля в Перу. Там обвалилася готель, де відбувалася урочиста церемонія. Загинули щонайменше 15-ро, понад 30 людей травмовані. За попередніми даними, споруда впала через сув ґрунту. Його спричинили затяжні зливи. Перед тим у регіоні дощило 5 днів поспіль. Потужний вибух струснув кілька житлових будинків у Газі. Рятувальники дістали з-під завалів 9 мешканців, їх ушпиталили. Скільки ще постраждалих під уламками, невідомо. Пошукова операція досі триває. За попередню інформацію, наймовірніше здетонував побутовий газ. У Парижі попрощалися з плюшевими ведмедями, які 3 місяці прикрашали вітрини і тераси ресторанів у кварталі Гобелен. Хто і навіщо вселив їх там і куди тепер вирушать 160 клишоногих, знає Ольга Жидецька. Ці милі велетні оселилися на вулицях кварталу Гобелен торік у листопаді. Вигадав незвичайну акцію місцевий житель і затятий шанувальник плюшевих ведмедів месьє Філіп. Щоб кожен досхочу міг погратися і пообійматися з добродушними товстунами. Ідея зажила такої популярності, що коли настав час прибирати іграшки, місцеві активісти вирішили влаштувати їм прощальну вечірку зі справжніми музиками і частуванням. Я сам прихильник плюшевих ведмедиків, і це мене особливо зворушує. У кого з нас у дитинстві не було ведмедика? Це об'єднує людей і згладжує розрив між поколіннями. Сьогодні ми побачили, що найбільше цікавилися ведмедями не діти, а дорослі. За словами організаторів, попрощатися з улюбленцями прийшли гості віком від 2 до 102 років. Серед них і чимало іноземців. Акція пройшла на славу. Людей зібралося багато, але всі помістилися. Жодних проблем не виникло.
Думаю, це спонукатиме цих ведмедів запросити їхніх родичів також завітати у квартал Гобелен. Адже це чудове місце. Повернення клишунових на вулиці кварталу Гобелен натхненник ведмежої навали обіцяє вже навесні. Поки що ж іграшки виперуть і прочепурять до нової зустрічі із шанувальниками. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Канаді виявили рідкісного білого єнота. Тварину альбіноса зафільмувала жителька провінції Онтаріо. Звірятко, що порпалося собі у снігу, біля її подвір'я миттєво стало зіркою місцевого телебачення. Науковці кажуть, мутація, що забарвляє хутро цих тварин у неприродню світлий колір, трапляється раз на 750 тисяч випадків. Уперше в Україні волонтери розпочали безплатні тренінги невідкладної допомоги травмованим тваринам. Виявляється, поводження з чотирилапами, в яких переломи, опіки чи отруєння, має свої особливості. Які? Ольга Клюєва розповість. Як допомогти тварині і при цьому самому не наразитися на небезпеку? Інструктор на муляжі собаки демонструє техніку штучного дихання. В подальшому ми повинні провентилювати легені. Легені вентилюються через ніздрі у тварин, у собак, враховуючи їхню анатомію, тому що собака ртом не дихає, собака дихає тільки носом. Усе майже так, як і з людьми. Щоправда, братів менших треба ретельно продезінфікувати і зафіксувати. У критичному стані навіть найдобріші тварини можуть бути небезпечними для рятівника. Треба знати алгоритм дій. В першу чергу, безпечний для себе. І, в принципі, по фізіології все дуже схоже на людину. Олександра рік прослужила медичним інструктором у зоні бойових дій на Донбасі. Зараз дівчина опановує нові навички порятунку тварин. Я стикнулася з тим, що я маю навички надання першої домедичної допомоги в зоні АТО, тобто з людьми я працювала. А з собаками мені було дуже складно. Найважче це те, що ти не можеш пояснити, що тобі буде зараз боляче, і я тобі зроблю все класно, щоб ти вижив. Зрозуміло, що цього не можна отримати. Більшість чотирилапих, які травмуються та гинуть в Україні, це жертви наїзду автомобілів та отруєння догхантерами. Тому окрему увагу на тренінгах присвятили протиотрутним заходам. Це отруєння, які проводять зазвичай догхантери, цивільне населення не знає, що з цим боротися. Насправді проблема досить бічова. Google і YouTube просто взриваються від таких страшних відео, коли отруюють саме собачок. Проста маніпуляція, ми можемо знати, знаємо, які протиотрути ввести, як розрахувати на тваринку. І, будь ласка, рятуємо і веземо в клініку. Такі тренінги українські волонтери запозичили в американських кінологів. У Європі та США майбутні власники проходять їх, перш ніж придбати домашнього улюбленця. В Україні культура допомоги тваринам тільки починає розвиватися. Ольга Клюєва, Василь Міновщиков, новини, телеканал «Інтер». Житель селища Полини, що на Житомирщині, своїм прикладом доводить, якщо є бажання, обмежені можливості не завада. Попри травму, спортивні здобутки Сергія Лебедя знають в Україні, а його сувеніри навіть за її межами. Анастасія Старовойт розкаже більше. Сергій після закінчення університету мав здобути фах технолога. Натомість після першого курсу дістав серйозну травму, купаючись із друзями у водоймі. Пригнув воду щучкою, ну як в нас кажуть, щучкою. І вдарився головою об дно і зламав шостий шейний хребець. Життя помінялось кардинально. Після травми хлопець активно займався собою, щоб стати на ноги, а згодом вирішив відкрити власну справу. В Сергія була ідея виготовляти сувеніри, однак на її реалізацію бракувало грошей. Тоді написав бізнес-план і поїхав здобувати грант. І в нього вийшло. Почав втілювати задум на практиці, і справа пішла. Можу так похвалитися тим, що наші вироби поїхали вже в Америку, поїхали в Німеччину, в Англію, в Лондон, навіть там жіночка замовила. Крім власної справи, Сергій навчає інформатики, діток з інвалідністю. А ще він успішний спортсмен. Здобув призові місця в змаганнях з тенісу, армреслінгу, а нещодавно освоїв гру боча з переліку паралімпійських видів спорту. Якось по боча я завжди займав або там друге місце, або третє. Іменно в 2019 році, вже ось буквально 4 дні назад, ми були в Житомирі на змаганнях. Це таке якби міжнародне змагання. Перший раз я зайняв перше місце і дуже горжусь. Справу Сергія підтримує вся родина, але ідеї придумують і втілюють переважно разом з дружиною. Знайомство в інтернеті поєднало їхнє життя.
приїхала, перше побачення було, потім зрозуміла, що хочу приїхати ще раз і ще раз. І таким чином ми залишились разом, і ось вже 6 років разом. Я не знала, що, наприклад, людина на інвалідному мізку може робити стільки багато справ, як робить Сережа. Я намагаюся брати з нього приклад. У планах сім'ї працювати і розширювати масштаби. Кажуть, єдине, чого бракує, це часу і коштів на реалізацію всіх ідей. Анастасія Старовойт, Василь Мановщуков, новини, телеканал Інтер. У Києві відбулися міжнародний турнір з греко-римської боротьби. За звання найкращого змагалися спортсмени, яким ще не виповнилося 16 років. Участь взяли 500 атлетів з різних країн. Як усе було? Дивимось далі. 500 учасників та 22 переможці. Виборювати перемогу на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби до Києва приїхали команди не лише з України, а й з Білорусі, Молдови, Литви та Естонії. Завдання атлетів у цьому виді спорту – покласти супротивника на лопатки, не застосовуючи заборонених прийомів. Втім, складність, кажуть переможці, в іншому. Найскладніше в цій боротьбі, звичайно, це для мене це підготуватися до зустрічі не фізично, а ось тут в голові. Тобто вже виходити і не думати про програш, а вже виходити і знати, що ти повинен вийти в поєдинок. Спортсмени віком від 9 до 16 років змагались у вікових та вагових категоріях, у яких і визначили найкращих. Смотришь на детей, как они выступают, как они занимаются, самоулучшаются. И не страшно уже за страну, что такие молодое поколение будет поддерживать страну, защищать ее в будущем. Это первый турнир проводит благодаря фонду «Волис». Первый турнир такой большой. Сразу приехало 500 участников из 7 стран. Как бы все, как бы всех расселили, всех разместили. Но это очень значимый турнир по количеству. Тренери розповідають, завдяки таким міжнародним змаганням спортсмени мають змогу не лише обмінюватись досвідом, а й розвиватись. Іменно вот на этих турнирах и растут маленькие спортсмены и доходят до вот чемпиона мира, как Жан Бенилюк. Мы гордимся этим, что вот именно есть связь между тренерами с Молдавии и тренерами с Украины, которые поддерживают тесную связь и за счет этого и дети наши растут. Турнір присвятили пам'яті загиблих воїнів на сході країни. Після виснажливих змагань спортсмени планують відпочити. Втім, незабаром, кажуть, знову готуватимуться до нових перемог. Іван Еліна, Олексій Пшемиський, Геннадій Анікеєнко. Новини, телеканал Інтер. Українські спортсмени здобули одразу кілька перемог на міжнародних змаганнях у Німеччині. Стрільці Олена Костевич та Олег Омельчук встановили новий світовий рекорд у стрільбі з пневматичного пістолета в Мюнхені. Раніше першість належала російським спортсменам. Олена Костевич додатково виборола 2 золотих медалі в особистих змаганнях. В Баварії відбулися традиційні перегони на дерев'яних санях. У змаганнях взяли участь 16 пар спортсменів. Відчайдухам треба було якнайшвидше здолати круту лісову трасу завдовжки 1,5 кілометра і втриматися на норовливих гринджолах, які щомиті скидали їздунів. Ця забава доволі популярна в Німеччині і щороку принаджує до невеликої комуни Гайсах тисячі туристів. Так, усі люди з Гайсагу приєднуються. Вони просто не можуть від цього втриматися. Наші змагання – це просто щось неймовірне. По снігу у самому Спідньому екстремальний забіг провели в Белграді. Щоб нагадати усім, не варто закидати тренування взимку. Охочих оголитися за мінусової температури назбиралося за 20. Змагань між собою відчайдухи не влаштовували. Кажуть, вже те, що прийшли на цей захід і роздяглися, велика перемога над собою. У Китаї для відвідування відкрили місцеве диво природи. Це галерея з 14 груп крижаних печер у провінції Шанасі. Вона простяглася на 35 кілометрів вздовж гірської місцевості. 16 років науковці досліджували оздоблені бурульками кришталеві гроти. І ось нарешті вирішили показати їх туристам. В адміністрації заповідника переконані, цей унікальний холодний світ нікого не залишить байдужим.
Рекорд із продажу екологічних авто встановили в Норвегії. Наразі дорогами країни роз'їжджає 200 тисяч зелених машин, на 10% більше, ніж у 2017-му. Цьому неабияк сприяє урядова політика. Електромобілі у Норвегії не оподатковують, відтак вони дешевші за екологічні авто на бензині або дизелі. Крім того, у багатьох населених пунктах для екоавтівок пропонують безкоштовне паркування, а подекуди – безкоштовну підзарядку та право користуватися смугами для громадського транспорту. Такі новини на цю годину. 17:40. Перші підсумки дня підіб'є Ольга Бондарчук. Легкого вам понеділка. До зустрічі на інтерв'ю.